Тут потрібно розуміти, що для США дуже важливо завершити цей конфлікт, оскільки для США величезним тягарем є не стільки допомагати Україні вистояти проти Росії, скільки утримувати трансатлантичну єдність, єдність із європейськими союзниками. США готові і надалі продовжувати, ну, з певною поправкою на президентські вибори, їх поки що не прогнозований результат, але готові продовжувати політику санкцій, стримування Росії. Це не завжди готові робити європейці. Через те США розуміють, що краще, щоб ситуація з війною на Донбасі була вичерпана до того, коли, не дай Бог, Росія доможеться скасування своїх санкцій проти себе з боку Європейського Союзу. Це одна з причин. Звичайно, ну, можуть бути певні такі суб'єктивні речі. Барак Обама є, і це викликає дуже часто багато сміху. Є лауреатом Нобелівської премії миру, і очевидно, ну, це зобов'язує в тому числі вирішувати конфлікти, в тому числі і в Україні. Звичайно, США зацікавлені зняти оцю найбільшу гостроту у відносинах з Росії через війну на Донбасі, ну, з тим, щоб це відкрило можливості для більш широкого співробітництва в інших сферах і в інших питаннях, які США вважають для себе гострими. Це там і Афганістан, боротьба з тероризмом, це Близький Схід і так далі. Зрештою, ну, це трошки зніме напругу, яка на сьогодні є дуже високою в стосунках між Заходом з Росією, і через те багато оглядачів вже відчувають присмак війни якоїсь глобальної чи світової. Про це багато говориться, багато хто говорить про холодну, але починають говорити і про гарячу. І, звичайно, нормалізація ситуації на Донбасі буде сприяти, ну, певному такому, скажімо, прийде якась прохолода після дуже жорсткого періоду протистояння і дуже гаряче. І все це, звичайно, США спонукає бути дуже активними. Це цілий, я думаю, дуже великий набір мотивів, резонів, причин, чому США хотіли би якомога швидше, ну, поставити хоча б якісь, якщо не крапку, то три крапки у війні на Донбасі.